скільки років? Ну давайте порахуємо. Із 78-го року скільки це буде? 43 роки. Я із родини колгоспників. Батьки були прості працівники, батько був механізатор покійний. Мама працювала в тракторній бригаді, мама, слава Богу, жива. В тракторній бригаді готувала механізатором їсти. Тому я з маличку ходив до батька на трактор, допомагав йому, вже як більший був, допомагав орати, тому що тоді норма на те 74 була 7,5 гектарів. Сьогодні це норма на ці огромні трактори. Такий період був в житті людей. Тому з дитинства привучений працювати, переживати всі незгоди. Тому це, напевно, від батьків. Той повага до людей, переживання за судьби людей. Це є основним моїм критерієм роботи і життя. Це велике сільськогосподарське підприємство одиночні, які об'єднані сьогодні агровіста, об'єднані в групу підприємств. Це і торгівля, це і трейдинг, і флот, і сьогодні виробництво сільськогосподарської продукції, також розвинуте тваринництво. І все це разом дає такий об'ємний, потужний потенціал для роботи, для того, що можна закупити ту техніку, яка необхідна сьогодні для виробництва. На жаль, сьогодні не всім під силу купити те, що тут сьогодні показують, але ми це використовуємо, об'єднуючи фінанси, направляючи фінанси в той поток, куди потрібно. Ми збудували саму більшу баржу на Україні, яка, правда, стоїть в Світловодську, сьогодні пуста, нема чого возити. На жаль, не врожай минулого року сказався на цим усім. Ми знаходимося на цім полі, де в минулому році кукуруза засохла, дала 1 центнер з гектара. Зато виросло пшениці 7,5 тонн в цьому році. Тваринництво. Великий учений Вавілов писав: розвиток рослинництва без тваринництва немислимий. Тому, займаючись одним рослинництвом, не займаючись тваринництвом, це веде до зниження потенціалу землі. Це те, що сьогодні відбувається на Україні, де покінчили з тваринництвом. Це скажеться на майбутніх поколіннях, скажуть пізніше. Сьогодні можна там отримувати. Катастрофічно падає гумус, основна частина родючості ґрунту. Сьогодні вона падає катастрофічно. Мінеральні добрива не дають. Пожнені рештки дають утворенню гумусу. Для того, щоб утворився 1 сантиметр гумусу родючого шару, учені кажуть, потрібно століття. Майже в всіх селах є невеликі ферми, де працюють люди. Ну, перш за все, це зайнятість людей, а комплекс – це промислове виробництво молока, яке це інший напрямок, яке дає високоякісне молоко, ну і втримання на одній території, ну і дає, кожного дня дає готові живі гроші. Ми також займаємося сьогодні вирощуванням нетелів і реалізацією. Уже в цьому році реалізували підключено 200 нетелів. В перспективі плануємо розвивати цей напрямок, оскільки це є економічно вигідно. Вище середнього в цьому році ми маємо, те, що обмолотили, вище середнього. Думаю, що не хочу називати цифр, але це вище середнього статистичного. Це дуже складне запитання ви задали, але це питання потрібно було вирішувати багато років назад. Виходить на той рівень, як працює весь світ. Накладення мораторію щорічно
це тормозило розвиток самої держави України. У нас сьогодні немає власного комбайна, у нас сьогодні немає власного трактора. Ми все купуємо за кордони. На жаль, та техніка, яка вироблялася на Україні, харківські заводи і навіть білоруський той сьогодні, це не та техніка, яка сьогодні потрібна. Не та техніка, яка створює комфорт для, перш за все, комфорт і удобство для механізатора. Сучасний трактор з кондиціонером і комбайн з усіми удобствами. Комбайнер може їздити в такій сорочці, як я сьогодні прийшов, і себе почувати людиною, почувати, що ти сьогодні потрібний. А ринок землі, ну, як завжди в нас дебати відбуваються по цьому поводу. Сьогодні оголосили про ринок землі, але це тільки оголосили. Його практично немає. Сьогодні немає механізму, як повинно ви, продавець, я покупатель, як повинно відбутися. Немає прописаного інструкції для нотаріуса. Відсутнє це все. Відсутнє. Оголосили ринок землі, але коли він відбудеться, я думаю, коли ці будуть механізми, ну мені про це не відомо. Без механізму нотаріус не має права прийняти заяву. У нього немає механізму, як повинно відбуватися це. Я сьогодні є ще один хоче продати, але в його заключений договір є на декілька років наперед. Це треба погодити. Перш за все, переважне право має той, хто орендує землі. А якщо сьогодні є договор, і сьогодні орендодержатель не дав згоди, продажі не відбудеться. Якщо ви хочете продати, а я не хочу вас відпустити, до кінця дії договору це не відбудеться. Скільки будуть брати за цей договор, вже чую цифру 20 тисяч гривень є така. Да, значить, ну, трошки поторгую, а там окажуся в другому місці, закінчу діяльність або лишать права. А відбудуться зміни, офіційні зміни, може оказатися так, що або одна сторона, або друга сторона останеться без грошей і без землі. На жаль, поки так. Так що те, що оголошено сьогодні ринок землі, це ще не говорить про те, що можна її сьогодні продати або купити. А як же без команди? Команда є, вона сформована, вона діюча. У ній відбувається дискусія, відбувається. Це хорошо, що відбувається дискусія. Приймаються колективні рішення не приказом одного, чи наказом одного, а приймаються колективні, за більшістю приймаються колективні рішення, де потрібно виправляється, підправляється. Але ця команда є, вона сформована, вона надійна, і думаю, її хватить надовго, якщо я й піду. Це ще раз підкреслює про те, що ми відкриті люди і що йдем до людей. Це говорить про те, що ми готові вислуховувати цих людей, готові приймати цих людей, готові спілкуватися. Ми завжди відкриті до діалогу, до розмов, до спілкування, до знань, до надання знань тих, які ми маємо. Які у нас грамотні спеціалісти, дуже грамотні спеціалісти, які можуть надаємо, кому потрібну допомогу, фермерам і всім. Дай би їм здоров'я. Ну, раз зібралося скільки людей сьогодні і скільки зібрано техніки, я вважаю, що це позитив і вважаю, що це дасть якусь користь і товаровиробникам, і тим, хто сьогодні хоче продати свою техніку, дасть можливість знайти себе і поспілкувавшися з колегами, хто вже має таку техніку, менше потрібно часу для того, щоб приділитися.
У нас все є на сьогоднішній день. Те, що необхідне для вирощування і збирання високих урожаїв. Хочу побажати усім українцям здоров'я, добра, миру, саме головне. І щоб українці жили надією, що скоро закінчиться це, те, що відбувається сьогодні, де гибнуть наші діти. Хочу побажати і надіятися на краще. І впевнений в тому, що кінець кінцем ця окупація путінська закінчиться.